продовжуємо запитання наших глядачів. Звертаємося не до експерта, але з проведення екскурсій, але для як експерта із більш сучасних питань. От, на вашу думку, як карали в ті часи людей, наприклад, за крадіжку мішка з зерном? Били. Били. А сильно били? Думаю, да. А били гуртом чи по черзі? По черзі. По черзі. Добре. А якщо людина вкрала не мішок, а воза з зерном? Тоді гуртом били. Тоді били гуртом. Да. А якщо обікрала все село? Тоді били всім селом. А якщо це сільський голова? Все одно били всім селом. Ще дужче били. Ще дужче били. Так, а як би за сучасності це все відбувалося, якби людина вкрала мішок з зерном з магазину, або з борошном, або там з чим-небудь? Нам відомо, як зараз в сучасності все відбувається. Ну, але просто для порівняння. Добре, ні, з зерном, добре. Людина вкрала мішок з цукерками Рошен. Це вже якби майже державна зрада. Посягання на державні символи. Так не сказала, в мене трошки інша думка. Добре, а якщо обікрала магазин Рошен повністю, от все винесли, а залишки поїли миші? Мишей накажуть точно. Ну так, їх будуть бити гуртом всі. Ну за їх хліба, але ми туди так от не заходимо, да. Добре, але якщо пограбували весь обласний склад цукерок, і це зробив міський голова, то що би тоді? Ніхто ж не прийде бити міського голову за сучасності. Але якщо він вкрав і поділився, разом з суддями крав. Не може такого бути. Судді не крадуть. І міські голови так. І міські голови теж не крадуть. Звичайно. А що це київський міський голова, який ще й боксом займається, його ж так просто не поб'єш? Звичайно. Ну, то він здачі може він дати. Він такого не зробив, я думаю. Він просто ще не пробував. Я думаю, якщо йому подати ідею... О, глядачі, якщо ви проголосуєте і це відео набере 10 тисяч голосів, так, палець вгору, то ми подамо спеціальну петицію до Київської державної адміністрації з приводу того, щоб міський голова обікрав магазин Рошен. Ага. Так? Так. О, добре, закінчуємо наше відео про пограбування і перейдемо до якоїсь більш цікавої теми, яку ви побачите знизу. Отут буде лінк. Клікайте на нього і дивіться наступне відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і лишайтесь зі мною. Ваш почекунчик.